Дороги, водоводи, інвестиції. Губернатор Дніпропетровщини звітує про успіхи, яких області вдалося досягти за минулий рік. Цей капітальний ремонт міжміських трас і проведення водопостачання у маленькі села, і будівництво безкоштовного житла для малозабезпечених. Будують котельні, які обігрівають житло, школи і лікарні. Масштабно виглядає програма забезпечення області альтернативними джерелами опалення. Вже зведена сонячна електростанція у Нікополі, вслід будується біогазова. Ремонтують школи і дошкільні заклади у віддалених селах Дніпропетровщини. Область посіла перше місце в Україні за рівнем інвестицій. Тоді 56 СНАПів. Програма iGov дозволяє людям отримати державні послуги інтернетом. Все це – результат децентралізації, яку ілюструє, зокрема, і створення об'єднаних територіальних громад. Тут закладено початок, але потрібно ще дуже багато роботи. Перші кроки цих громад були не дуже спроможними, і тому зараз буде йти процес об'єднання об'єднаних громад. Бо деякі громади, які создавалися, вони такі були більш емоційні, ніж економічні. І тому емоційно нам дали право, давайте об'єднаємось. І об'єдналися так, що зараз воно економічно не спроможне. Тому, на мою думку, десь рік-півтора ми закінчимо.